14 грудня в Україні традиційно проводиться день вшанування ліквідаторів наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Цього дня згадують про тих людей, які боронили Україну та увесь світ від страшної радіації. Ну і звичайно, що ми також не можемо минути цієї події. Пропонуємо прямо зараз актуальний сюжет, після чого продовжимо розмову стосовно того, як боротися з радіацією, та більше того, поговоримо про туризм в зоні Чорнобильської, в зоні трагедії на Чорнобилі. Отже, всі ці теми далі обговоримо. Залишайтеся з нами. Зараз події дня. «26 квітня запам'яталось в історії світу трагічною подією – Чорнобильською катастрофою. Сталась вона 1986 року. Колись звичайні українські містечка Чорнобиль і Прип'ять перетворились у зону відчуження. Офіційна причина аварії – некомпетентність персоналу, якому в той день доручили проведення технічного експерименту. Контрольні пристрої відключили, а потужність реактора знизили до недопустимого рівня. Ситуація стала критичною, а будь-які спроби нормалізувати її були здійснені невчасно. Згодом з'ясували, що цей експеримент не був погоджений у встановленому порядку та підготований неналежним чином. Якщо порівнювати цей вибух із аварією на Хіросімі, то сумарна радіація ізотопів, викинутих в повітря, була в 30-40 разів більшою. Кількість людей, що брали участь у гасінні пожежі на ЧАЕС, становила 240 тисяч. Першими жертвами радіації стали пожежники, які вирушили на місце вибуху без спеціального одягу та спорядження. Одразу після аварії майже 8,5 мільйонів людей були опромінені. Близько 155 тисяч квадратних кілометрів територій було забруднено, з них 52 тисячі квадратних кілометрів – сільськогосподарські землі. Реактор продовжував випромінювати радіацію ще 3 тижні, доки його не закидали сумішу піску, свинцю, глини і бору. Сьогодні в зоні проживають близько 500 людей, та більшість – похилого віку. Це ті, хто не зміг виїхати і жити на чужині, та повернувся після трагедії. Територія зараз є природним заповідником. У ньому живе близько 400 видів тварин, птахів та риб. 60 з них занесені до Червоної книги України. Також з 1200 видів рослин – 20 рідкісні. Зараз ці безлюдні місця є досить популярними та привабливими для туристів. Агентства, що влаштовують тури по Чорнобилю, Прип'яті та інших вражаючих місцях, запевняють, що маршрути абсолютно безпечні. А відоме всьому світу видання Forbes визнало Чорнобильську зону відчуження одним з найбільш незвичайних місць для туризму. Час минає, багато хто забуває про трагедію, про те, що ця зона є небезпечною для здоров'я. Більше того, медики та науковці в останній час почали говорити про те, що зовсім скоро можливе і заселення території Чорнобиля. Але поки що це лише плани та наукові дослідження. Але є чимала кількість екстремальних туристів, як з усього світу, так і з України, які вирушають на туристичні маршрути Чорнобилем. Є і туристичні фірми, які пропонують подібні послуги. Сьогодні наша Тетяна Макушева вирішила зрозуміти, скільки це коштує, чи безпечно, чи небезпечно це зробити. Ну і, звичайно ж, де в Миколаєві знайти турфірму, яка пропонує подібні послуги. Про це все дивіться далі, після чого продовжимо тему розмови з нашою ранковою гостею. Минуло вже понад 30 років від дня страшної аварії на Чорнобильській АЕС. Трагедія досі цікавить та бентежить мандрівників усього світу. За версією журналу Forbes, екскурсії і тури до Чорнобилю вважають найекзотичнішими варіантами туризму. Я теж люблю такі адреналінові подорожі, тому почала шукати найвигідніший тур для себе. Так, одноденна екскурсія, мандрівка для двох, автобусна екскурсія, а фото так і ваблять. Вже хочу вирушити, та є одне але. Ну що, друзі, турів багато і вони дійсно різноманітні, але, на жаль, більшість з Києва до Чорнобиля. А що ж робити тим, хто живе в Миколаєві? От завтра поїду і дізнаюсь. Як доїхати з Миколаєва до Чорнобиля і що треба мати при собі, мені пояснили у одній із турфірм, де організовують подібні подорожі. Все це заранее організовано, ми заповняємо, оформляємо, тобто обов'язково наличие паспорта, тобто до 18 років туди попасти невозможно.
Вот. И дальше обрабатывается информация, нам дают разрешение на выезд, и потом мы следуем в сторону Чернобыля. То есть до КПП едем своим транспортом, дальше пересаживаемся на транспорт, который там работает. После выезда с экскурсии обязательно дезинфекция всех. Его, ну, все, что есть, то есть дезинфекции, тогда только мы пересаживаемся на туристический автобус и едем в сторону Миколаева. Правила не такі вже і суворі. 18 мені є, може оформлювати собі тур і вирушати. Обіцяють комфортний проїзд, харчування, екскурсії з гідами, які є безпосередніми свідками подій 26 квітня. Максимальное время, которое мы можем находиться в зоне відчуження, то есть это где-то максимум 8 часов. 4 часа у нас свободное время, гуляем по Припяти, и за 4 часа самые интересные объекты мы смотрим. Разбиваемся на маленькие группы, и кто, насколько у него здоровая нервная система, потому что не все видеть, это как бы для состояния души приятно. Та мене, як і вас, хвилює питання радіації. Які зараз показники і чи буде негативний вплив на організм під час такої мандрівки? Нам видають всім дозиметри. Ми з цими дозиметрами можемо самі пройтись, посмотрети. Тобто, де опасно, туристи не повідуть. Так, умови мене тішать. Можна не боятися і сміливо вирушати у таку адреналінову мандрівку. Та мені порадили їхати навесні. Тоді можна буде насолодитися усією красою сучасного Чорнобиля. Тож я вже готуюся. Відео мандрів чекайте. А поки пропоную у гостя студії дізнатися про юридичні аспекти таких турів. Отже, друзі, повертаємося до студії і вже готові представити вам нашого ранкового гостю, юриста, експерта громадської організації «Тиша юрист» Наталію Євоєву. Доброго ранку вам. Дякую, що ви з нами. І так, сьогодні говоримо про такі аспекти, як відпочинок в тому ж самому Чорнобилі, так, наприклад, це екстрім, ці подорожі, подорожі за кордон і взагалі відпочинок у вигляді там атракціонів і так далі. Що робити в тому випадку, якщо отримуємо травми? Якісь пошкодження або втрачаємо якесь майно в такому випадку, від кого вимагати, скажімо так, всі ці відшкодування і чи маємо право відшкодування ці отримати. Пропоную розбити на етапи, мабуть, якщо, все ж таки, говоримо сьогодні про Чорнобиль, ось такі поїздки, якщо там щось трапляється, від кого що вимагати? Ну, в першу чергу, якщо це організовується якоюсь турфірмою, то обов'язково повинно укладатись договір страхування. І саме необхідно подивитися, які пункти визначені у договорі страхування. Там повинні бути зазначені всі нещасні випадки, які будуть компенсовані цією страховою компанією у разі їх настання. І для того, щоб довести те, що вони дійсно настали, то необхідно просто збирати квитанції, наприклад, які були витрачені там на лікування чи придбання якихось медикаментів, ну, чи інше, і потім їх вже предоставляти до страхової компанії і отримувати компенсацію. Якщо це, наприклад, поїздка за кордон, то обов'язковою умовою є саме договір страхування, оскільки туристична компанія, вона укладає якийсь певний страховий договір із страховою компанією, і в подальшому страхова компанія, туристична компанія укладає договір страхування із туристом. І саме тут необхідно дуже ретельну увагу звернути на ці пункти, які будуть визначені у цьому договорі страхування, оскільки, наприклад, є страхування виключно на отримання першої медичної допомоги чи просто якоїсь консультації медичної. Інша страховка буде включати в себе і компенсацію вартості ліків, які були виписані, а також там послуги стоматолога. Але, знову ж таки, зважаючи на це, ми маємо розуміти, що і різна ціна буде цього страхового полісу. Так, звісно, буде різна ціна. У найдешевшого буде витрати, пов'язані виключно із якимось профілактичним лікуванням, яке, ну, і першою медичною допомогою, і все. Тобто мінімум, який потрібен, скажімо так, за кордоном. Але, знову ж таки, все ж таки допомагає цей поліс це зекономити, оскільки і та ж сама профілактична якась там допомога лікаря за кордоном коштує для іноземця велику суму. Так, звісно. Також, якщо у подорожі ви збираєтесь займатися якимись активними видами спорту, там сноубордінг,
катання на серфінгі чи ну якісь інші. Це екстрім, який передбачає травми. Так, то це також обов'язково необхідно включити у пункти страхування, оскільки це вже буде інша страховка, але вона допоможе вам зекономити дуже великі кошти у випадку настання якогось нещасного випадку, оскільки звичайна страховка такого не покриває. Якщо повертаємося знову ж таки в реалії України, так нещодавно був випадок, коли з Білорусі декілька екстремальних туристів, скажімо так, вирушили на територію Чорнобильської атомної електростанції, і один із них, зірвавшись із висоти, відповідно втратив своє життя. Були величезний скандал, скажімо так, міжнародний, тому що на територію, якби так, ну, пропуску немає на сьогоднішній день, так, на певні території. Тому це була особиста ініціатива людей, скажімо так, їхнє перешкоджання закону. Як бути в цьому випадку? Чи це законно чи ні їздити ось подібні території самому, наприклад, із турфірмою? Якщо це із турфірмою, то у них є якийсь договір, і вони можуть на певний проміжок часу пускати туди людей, вони повідомляють їх про правила техніки безпеки, і тим самим вони знижують ризик якоїсь там смерті чи настання іншої травми. А якщо це самостійно особа вирішила поїхати там покататись, полазити десь, то це вже його особиста вина і дуже... Якщо ми говоримо, наприклад, в такому випадку, так про страховку, яка діє там, ну просто не їдемо за кордон, немає того страхового полісу, який обов'язковий. Так, просто застрахувався на рік, наприклад. І ось в Чорнобилі, скажімо так, поїхав на екстрім туризм сам, настала там якась травма і так далі. Чи є можливість вимагати компенсації? Чи знову ж таки необхідно дивитись саме який страховий випадок буде вказаний у договорі страхування? Якщо там буде передбачено якісь такі пункти, які підпадають під те, що ну, була якась травма, навіть у Чорнобилі, то так, звісно, можна буде вимагати компенсування, але якщо таких пунктів немає, то цього буде майже неможливо зробити. Як підказує мені інтуїція, що пунктів таких знайти буде дуже важко. Отже, і ще одне питання, ще один аспект, це відпочинок, скажімо так, в межах міста. Були також величезні скандали влітку, пам'ятаю, я думаю, кожен миколаївець, стосовно каруселей, де були травми, неякісне обладнання і так далі. В такому випадку, як бути, що робити в першу чергу? Тому що, ну, по суті, ніяких чеків ми не беремо за те, що ви там сідаємо на ту карусель, просто заплатили гроші і сіли. Як довести свою правоту, ну і відповідно притягти до відповідальності недоброякісного надавача послуг? У такому випадку, в першу чергу, необхідно буде довести те, що ви дійсно поводились згідно із правилами техніки безпеки, що цей нещасний випадок не стався з вашої вини. Оскільки дуже часто, наприклад, катаючись на каруселях, особи самостійно там розхитують качелі, відчеплюють ремені безпеки та інше. І тим самим такий випадок він не буде відшкодовуватись власниками або страховою фірмою, оскільки особа сама винна у цьому, і вона порушила правила техніки безпеки. Тобто в тому випадку, скажімо так, якщо там порваний буде ремінь безпеки, пасок безпеки, так, або ще якась фіксація зламана, тоді можна буде це довести. Так. Зрозуміло. Отож, друзі, найголовніше пам'ятайте про те, що власна безпека має все ж таки бути. Страхування ніхто не відміняв, будьте обачними і пам'ятайте про те, що варто передбачати абсолютно все. Думайте на декілька кроків попереду. Вам дякую за те, що сьогодні зранку завітали до нашої студії. Ну і будемо сподіватися, що страхових все ж таки випадків у вас не буде. Тетяна Макушева вже в квітні вирушає до Чорнобиля, готується активно. Ми покажемо вам її мандрівку цими місцинами. Ну, я думаю, що, можливо, ті, хто бояться радіації, все ж таки, побачивши це відео, ну, відкриють для себе щось нове, хоча самі туди не поїдуть. Але якщо боїтеся радіації, думаєте, як би з нею поборотися, наші журналісти і на цей випадок також знайшли вам відповідь і на ці запитання також. А прямо зараз пропонуємо наш актуальний сюжет стосовно того, якими продуктами можна побороти радіацію, ну і, звичайно ж, забезпечити своє здоров'я. Як водорості очищують води океану, так само вони очищують і людський організм. Доведено, що морська капуста або ламінарія здатна нейтралізувати в організмі радіоактивні ізотопи.
Брак вітаміну Е позначається на стійкості організму до іонізуючого випромінювання, тому важливо включати у свій раціон різні рослинні олії – кукурудзяну, соняшникову, оливкову та інші. Тим більше, що крім вітаміну Е, вони містять рекордну кількість незамінних амінокислот, які відомі своїми антиокисними властивостями. Зелений чай – він багатий на антиоксиданти, що нейтралізують активність радіонуклідів, перешкоджають їхньому всмоктуванню і захищають клітини від внутрішніх мутацій. Достатньо випивати 1-2 склянки чаю на день. Сімейство капустяних, що включає в себе брокколі, цвітну капусту, салат, руколу, китайську капусту, редис, є дуже корисними для організму. Ці овочі містять кавову кислоту. Вона захищає лімфоцити в крові від гамма-випромінювання. Червоний буряк містить барвник бетаїн, який виводить з організму важкі метали, радіонукліди і служить профілактикою онкологічних захворювань. Селен. Цей елемент міститься в основному в горіхах, сприяє виведенню радіації безпосередньо з клітин і тканин організму. Він проникає глибоко в структуру клітини і вражає шкідливе випромінювання. Також селен знищує заражені клітини, не даючи їм розвиватися. Отож, додайте в свій раціон більше горіхів, вони найкращі помічники в цій справі.